Відіскоп. Люди знаходять нас, власне кажучи, на ми доступні в соціальних мережах. Це Facebook сторінка, це ВКонтакті, Київмарафон.орг. Дуже просто, легко нас знайти. Створюється біговий рух і в інших містах України. Взяти Одесу, наприклад. Одеса має теж вже, наприклад, можливо, не такий масштабний там марафон, але є тропа здоров'я, де теж проводиться марафон восени. І там теж люди бігають, і там теж кількість учасників зростає. Там Харків, наприклад, Івано-Франківськ. Людина має взагалі готуватись до напівмарафону, як мінімум за півроку. Да? Є базові якісь принципи підготовки, коли є базовий період, коли є тренувальний період і коли є вже піковий період, да? Тобто є різні періоди. І в різних періодах має робитися різна робота. Все має бути якби так розплановано. Да? І коли ти там працюєш над виносливістю, тут ти працюєш вже над мишечною виносливістю, ти вже себе підводиш до піку, і ти заряжений, і ти ці 21 кілометр, ти не страдаєш їх, а ти їх біжиш, і досить ти маєш мету там пробігти їх там за 2:30. І ти дуже чітко біжиш, ти знаєш, що ти, наприклад, пробіжиш за цей час, а можливо, ти навіть і якщо ти добре працював протягом цього періоду, то ти, можливо, і краще виповниш свій час. Тобто, ну, я, власне кажучи, сам як спортсмен, я дуже це все розумію, і я розумію, наскільки це важливо, тому що багато хто просто бігає, приходить на півмарафон, і він там собі кидає визов бігти півмарафон, а потім біжить півмарафон, його на 18-му кілометрі перша горка вже рубить. І все, він вже сходить, і він каже, блін, поганий маршрут, тому що горки, да, там те саме. Ну, наприклад, якщо ти готуєшся до такого заходу, ти маєш напрацьовувати і горки, ти маєш працювати і робити силові якісь вправи, да, обов'язково, не тільки бігати. Відіскоп. Спортивне відео.